церковна арифметика, чого варта єдина помісна церква. Псевдовибори на Донбасі. ЄС готує санкції для переможців. 100 років після Першої світової. Які наслідки для України та Європи? Скільки парафій після отримання Томоса матиме автокефальна помісна церква в Україні? Та яку матеріальну базу вона отримає? УПЦКП та УАПЦ, на основі яких має постати єдина помісна церква в Україні, офіційно налічують наразі 6200 парафій. В УПЦ Московського патріархату удвічі більше – понад 12 тисяч парафій. Крім того, у підпорядкуванні митрополита Онуфрія, глави УПЦ МП, 8 тисяч церков, а в тих, хто підтримує Філарета та Макарія, разом лише 3 тисячі. Ще разючіша статистика щодо монастирів. У Московського патріархату їх утричі більше – 211. При цьому усі три українські лаври – Києво-Печерська, Почаївська та Святогірська – підпорядковуються Московському патріархату. Тож, за матеріальною базою, УПЦКП та УАПЦ значно поступаються Московському патріархату. Утім, після отримання Томоса, за різними оцінками, 30% парафій МП з їхнім майном можуть приєднатися до автокефальної помісної церкви в Україні. Крім того, громадська думка однозначно на боці єдиної помісної церкви. Вже зараз понад 45% православних українців зараховують себе до УПЦ Київського патріархату, тоді як до Московського – лише близько 17%. Експерти радять для підтримки новоутвореної помісної церкви в Україні передати їй у користування Софію Київську, де, як очікується, і має відбутися об'єднавчий собор. Приводом влаштувати так звані вибори стала загибель Олександра Захарченка. Наприкінці серпня лідера донецьких сепаратистів ліквідували вибухом у ресторані в самісінькому центрі Донецька. А кількома місяцями раніше в Луганську відбулась зміна влади. Там усунули Ігора Плотницького. Тож бойовики оголосили, що 11 листопада населення окупованих районів Донбасу обере нових лідерів та так звані парламенти. В Євросоюзі це викликало негативну реакцію. Будь-які спроби організувати так звані вибори не будуть визнані, бо подібні дії суперечать духу Мінських угод. Влаштовуючи ці заходи, окремі угруповання, яких дуже підтримує Російська Федерація, намагаються просто зірвати виконання Мінських угод. 8 країн Євросоюзу, зокрема і Німеччина, закликали Росію скористатися своїм впливом на сепаратистів, щоб не допустити голосування. Це просто шоу, яке навіть не варте називатися виборами. Про жодні вибори навіть не йдеться. Балотуються там одні лише промосковські, проросійські кандидати. Це фарс. І тому це вкрай грубе порушення Мінських угод. У Кремлі стверджують, що вплив Росії на сепаратистів не такий вже і великий. І водночас, що вибори 11 листопада не суперечать Мінським угодам. В Європі вважають інакше. Адже було домовлено, що голосування організують лише після виконання інших пунктів угоди. А саме – повного припинення вогню, роззброєння, обміну полоненими, децентралізації та виведення усіх іноземних збройних формувань, що є прямим натяком на Росію. Усього цього досі не сталося. Ці вибори не сприяють пошуку компромісу між обома сторонами, а значить спіраль конфронтації буде тільки розкручуватися. Нові обличчя на чолі сепаратистів ризикують одразу ж опинитися у санкційних списках ЄС. Хоча потенційний переможець псевдовиборів у Донецьку Денис Пушилін вже під санкціями. Міхаель Галер вважає, що слід внести в чорний список не лише переможців, але й організаторів недільного дійства. Наші компетентні служби, розвідка повинні з'ясувати, хто ж став організатором. Самі місцеві на це не здатні. Вони не могли обійтися без підтримки людей з Москви. І ці люди повинні опинитись в чорному списку, якщо їх там ще немає. Повідомлення російських ЗМІ про приїзд у Донецьк спостерігачів з 14 країн світу – також відвертий фейк. Так, наприклад, Франсуа Мо де Мея, який нібито представляє Францію, навіть не політик, а оперний співак, якого Франція оголосила в розшук, як особу, яка загрожує безпеці країни. На той час це був найбільший конфлікт в історії людства. Щохвилини війна забирала життя 4 солдатів, не кажучи вже про поранених.
100 років тому закінчилася Перша світова. Які наслідки ця війна мала для Східної Європи? Що Україна здобула, а що втратила? Чи, можливо, одночасно? І здобула, і втратила. Чотири великі держави не вижили у цій війні і зникли з карти світу. Австро-Угорська, Німецька, Російська та Османська імперії розпалися. Натомість нові держави з'явилися у Східній Європі. І майже всі почали боротьбу зі своїми сусідами. Чи то за територію і сировину, чи то за доступ до моря. Крім того, у грі нова ідеологія – комунізм. Для Росії Перша світова стала катастрофою. У царя було достатньо солдатів, але недостатньо оснащення. Значна частина бойових дій відбувалася на українських етнічних територіях, які тоді належали Російській та Австро-Угорській імперіям. Українці воювали з обох сторін. У 1917-му була повна деморалізація і розчарування у війні. Царський режим повалено, більшовики приходять до влади і підписують мирний договір з Німеччиною. Але миру немає. У Росії розпочинається громадянська війна. Країна кілька років у хаосі. На півдні Європи багато народів хочуть заснувати свої власні держави. Боснійці, серби, хорвати, словенці. Але стає відомим таємний договір між італійцями та державами-переможцями. За допомогою під час війни вони обіцяли італійцям важливі стратегічні території у Хорватії. Італія хоче забрати свої порти та хорватське узбережжя. Саме там, де Хорватія прагне заснувати свою державу 1919-му. Це змінює плани південно-східних європейців. Щоб протидіяти Італії, вони формують спільну державу – Королівство Югославія. Але народи нової держави не уживаються разом. Протягом десятиліть накопичується конфлікт. І через 75 років відбувається кривава громадянська війна. Сьогодні народи Південно-Східної Європи мають власні держави. Складна ситуація із українськими землями одразу після закінчення війни виникає суперечка з поляками, зокрема, щодо Львова. Типова ситуація для всієї Східної Європи. У центрі міста живуть поляки, а в районах навколо – українці. Де провести межу? Зрештою, місто відходить до Польщі, але потім знову стає українським. Як і між Україною та Польщею, прикордонні суперечки у Східній Європі часто пов'язані з національною приналежністю. Села лише за кілька кілометрів одне від одного розмовляють різними мовами і бачать себе частиною іншого народу. Різні ідентичності та кордони на карті рідко збігаються. Так само і в Болгарії. Після Першої світової країна була серед тих, хто програв. Вона повинна була відмовитися від частини територій, виплатити репарації переможцям та прийняти багатьох біженців з прикордонних регіонів. Схожа ситуація і в Угорщині, яка втрачає більше половини своєї території. Припинення вогню у листопаді 1918-го завершило цю велику війну. Однак це перемир'я не принесло тривалого миру для Центрально-Східної Європи. Україні на нетривалий період вдалося відновити свою державність. Але потім українські етнічні землі були поділені між радянською Росією, Польщею, Румунією та створеною тоді Чехословаччиною. Втім, все одно зросла національна свідомість серед населення, а українці здобули досвід створення власних збройних формувань. А нині, через 100 років після закінчення Першої світової, які наслідки тих подій досі відчуває Україна?